Авдіївський напрямок досі серед найзапекліших на східній ділянці фронту. Росіяни намагаються прорвати нашу оборону. Одночасно на північному і південному флангах тактику ворог не змінює. Вогневі вали й досі в пріоритеті. Артилерію, авіацію та ракетами окупанти рівняють навколишні села та посадки. І в цьому пеклі українська піхота робить все можливе і неможливе, аби стримати навалу. Далі репортаж з позиції, які утримує героїчна 53-ця бригада імені Володимира Мономаха. Ранок. Бійці 53-ї бригади збираються на позиції. Їм потрібно замінити втомлених побратимів. У свої 56 пан Петро без жодних сумнівів узяв до рук зброю і вдягнув піксель. Для захисту країни, каже, вік не завада. Мене мати Україна позвала, я пішов. Я не ховав нікуди. Прийшов рідну неньку захищати. Ротація бійців на позиціях – чи не найнебезпечніша задача, яку треба виконати. По суцільному бездоріжжю водій витискає зі старенького пікапа все, на що здати на автомобіль. За технікою на лінії фронту цілодобово полюють ворожі дрони. Тут швидкість – це життя. От ми виходимо. Вигружаємося. Розвантаження має відбуватися дуже швидко, тому що техніка не має стояти на одному місці. Через зусилля FPV-дронів їм можуть помітити і просто знищити. Так само швидко автомобіль забирається з місця висадки. Далі пішки і теж швидким темпом. Канонада на Авдіївському напрямку не стихає. Та навіть через гул артилерії бійці намагаються прислухатись. Найбільшу небезпеку становлять ворожі безпілотники. Прикріпив одну точку собі. Більш-менш зручно. Легко скинуся. Свій власний дробовик Максим завжди тримає на поготові. Ця, здавалося б, звичайна мисливська зброя на коротких дистанціях доволі ефективно працює проти дронів. А вони на передовій буквально скрізь. Давайте заховуйтесь десь. Ну щось величеньке я бачу, пане. Да? Да. Та висока. Височенька. Робота ворожих безпілотників нагадує справжній конвеєр. На місце одного одразу прилітає інший. Через засилля ворожих квадрокоптерів виходити на відкриту місцевість тут, бачите, не можна. От тому ми вирішили сховатись під такою сіткою, під таким маскуванням. Дронів на фронті нашим хлопцям катастрофічно не вистачає. Ось для підрозділу, яким керує Максим, ми оголошуємо збір. Реквізити на цей збір будуть протягом сюжету, тому долучайтесь, донатьте. Якщо ми зберемо цю суму, ми хлопцям зможемо придбати Mavic 3T, і це дозволить їм працювати навіть вночі. Стороні Жагана, 11 годину, розстріл і чую голоса. Метрів 300. Сергій уважно вдивляється у сусідню посадку. Росіяни штурмують по кілька разів на день. І вкрай важливо не прогавити просування ворожої піхоти. Чоловік нещодавно повернувся у стрій після поранення. І знову потрапив у суцільне пекло безперервних боїв. Почало було дуже страшно, якщо чесно. А зараз вже? До того всього привикаєш. Он, рядом бахкає і спиш одинаково. Так росіяни добивають і без того знищення навколо Авдіївки села та посадки. Артилерія та авіація працюють безупинно. Олексій рукавицями намагається хоч якось захистити свої руки. У юриста за освітою долоні всі у мозолях від безперервного риття окопів, заряджання і чищення зброї. Чоловік родом із Краматорська і на фронті в буквальному сенсі слова захищає свій рідний дім. Тому якби важко не було, він готовий стояти до кінця. Важко. Якщо б ротація проходила більше, ну, як-то частіше, було б полегше. А так що ми вийшли, помилися і знову на позиції. Тому що, ну, сьогодні 9-й день.
53-я бригада ось вже рік стіною стоїть на Авдіївському напрямку. Від інтенсивних боїв люди вкрай втомлені, каже Максим. Як колишній вчитель, він намагається знайти підхід до кожного бійця, щоб якось підтримати і підняти дух. Та його хлопцям, як і йому самому, потрібен хоч якийсь відпочинок. Боєць витримує там півроку активних бойових дій, півроку. І далі ніякий Рембо, хоч це буде якийсь суперпідготовлений боєць. Дуже важливо, іменно ці проходи півроку, обов'язково треба давати людям передишку якусь. Та поки ворог активно штурмує і намагається йти вперед, хлопцям про відпочинок залишається тільки мріяти. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Володимир Гуменюк. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон. Єдині новини.